завершилось судове засідання, підготовче судове засідання за позовом бійців батальйону «Торнадо» до пані Тетяни Чорновіл, яка в інтерв'ю одному з телеканалів заявила, це 112-му каналі, заявила про те, що торнадівці гвалтували маленьких дітей, займалися оргіями якимись і так далі. Бійці батальйону «Торнадо» пред'явили позов до пані Тетяни Чорновіл. Кожен, оцінивши шкоду, яку вона нанесла, в 10 мільйонів гривень. І це не просто цифри, це ті моральні страждання, які понесли вони, їхні сім'ї, все суспільство, все, весь добровольчий рух. Тому що їм навіть такого звинувачення не пред'являлося генеральним прокурором Луценко, який затвердив обвинувальний виступ. Ось що цікаво. І тому явно неправомірні висловлювання, які були протиражовані каналом 112, каналом 1+1, каналом ZIK, які були протиражовані обозрівателем, цензорнет і ще десяткам видань, вони є абсолютно такими, які вводили суспільство в оману, які здійснювали суд на тиск, назвом дату, що це відбувалося 6 серпня 2016 року, в той час, коли вирок по торнадівцям був винесений тільки 7 квітня 2017 року. Тобто, взагалі, люди, яких незаконно притягували до кримінальної відповідальності незаконним органам, тому що це робила військова прокуратура по відношенню до бійців добровольчого батальйону, який є спецпідрозділом міліції. Тобто кругом було допущено брутальне порушення і Конституції, і Кримінально-процесуального кодексу. Замість того, щоб як народний депутат втрутитись в цю ситуацію, побачити і сказати ні, щось тут не так, народний депутат став на іншу сторону. Очевидно, це народний депутат федеральних зборів Російської Федерації так міг зробити. Не міг так зробити народний депутат України. Через це позов поданий просто до громадянки України, яка в судове засідання сьогодні не з'явилася, незважаючи на те, що з'явилося багато людей і самі торнадівці, які утримуються сьогодні під вартою, тільки два з них випущені з-під варти, незаконно утримуються під вартою без продовження терміну, який належно, згідно з КПК, незаконно утримується Київським міським апеляційним судом, вони виявили бажання бути в судовому засіданні. Вони мають на це конституційне право. Згідно статті 62 Конституції, вони є невинними. Через це я переконаний, що громадськість має знати правду про справу «Торнадо». Через те її утаємнення, нібито під виглядом якихось зґвалтувань, збочень щодо дітей, неповнолітніх і так далі, це все вигадка. Нічого цього в кримінальній справі нема. Як нема нічого і про вбивства. Все справа замовна. Ким замовна? Ви самі скоро це зрозумієте. Поки я сказав те, що потрібно в рамках цивільного процесу про захист честі і гідності кожного добровольця, який носив форму батальйона «Торнадо». Кожного добровольця, який сьогодні переслідується в Україні. Всього добровольчого руху, який сьогодні переслідується в Україні. Це все може робитися тільки на угоду іншій країні, яка дозволила собі ввести війська і прийняла рішення, і ще не скасувала своє рішення так званого парламенту про те, що вони можуть діяти на нашій території. Ні, ніхто не може діяти на суверенній території України. Гарантією цьому є якраз кожен громадянин України, який зобов'язаний і має право захищати свою країну. Як це робили торнадівці, як це робили донбасівці, як це робили
інші підрозділи, добровольчик це робив правий сектор, і тому 8200 людей, які з підозрою, і ще щодо 20 тисяч розслідується, це переслідування в той час, коли по Києву ходять якраз ті люди, які потребують уваги Служби безпеки, прокуратур і цивільної, і військової. Я переконаний, що Україна переможе. Добровольці тебе захистять, Україну.